Кропивницький потерпає від лютих холодів. Починаючи з минулих вихідних, денна температура в місті впала до 15 градусів морозу. Вночі ще холодніше, почасти до 20 градусів нижче нуля. При таких сильних заморозках непереливки, передусім безхатченкам. Для них та всіх містян, які змерзнуть, міська влада облаштувала стаціонарні пункти обігріву. Більшість розгорнули в медзакладах, всередині ЖЕКів або центрах для безпритульних. Скільки загалом пунктів обігріву нині працює в місті та чи належні там умови для тимчасового перебування людей, з'ясував Володимир Іванченко. Це пункт обігріву, який відкрили на території центру для безхатченків. Андрій потрапив сюди випадково за порадою товариша. Власного житла чоловік не має. Останні 10 років поневіряється по вулицях. Коли вдарили морози, ночував просто неба. Не щувся, як обморозив ноги. У центрі чоловікові надали медичну допомогу та запропонували тимчасовий нічліг. Оце моє ліжко. Я не можу, тут, як сказати, і постільне бельо, і одіяло, от бачите, і одіяло, і простині є, і подушка, і все, як то полагається, і тут, як сказати, м'якеньке, і хорошо спати, навіть дуже удобно. І, як сказати, і тут просто тепло, і криша над головою є, от це саме головне. У пункті обігріву працює їдальня. Якщо людина зголодніла, під рукою завжди є необхідні продукти, і що важливо, безкоштовні для всіх. Тобто, вимішки, пітаки, макарони, от. От, мужина, супи хороші, бачите, от, і кільки, от, і сахар є, і чай є, тут, як сказати, є багато чого. А готують тут не скільки разів на день, тут можна їсти, як сказати, 5-6 разів на день. Тобто, ви не голодуєте? Ні, та, тут я не голодую, тут скоро, звіньте, пожалуйста, розкабаняю, як кабан. Готують собі їжу безхатченки самі, для цього в пункті обігріву є окрема кухня. Ви що, бачите, ось дві плити, вони електричні, звісно, але тут на 5 плити по 4 комфорти. Тобто можна коли угодно себе готувати. Тобто утром захотів покушати, зараз покушав, утром зараз хотів вечором, днем. Пожалуйста, приходи, готуй. Ось тут і кастрюльки є, і дуслики, і всякого такого плану є. От. Ну і столи тут теж удобно. Тут і ножом порізати, от, і досточка теж мається. Теж можете свободно порізати і не страждати. Як говорить, від голоду не помреш. Для безхатченків пункт обігріву відкритий цілодобово, говорять в адміністрації. За останні дні, під час зниження температури на нас звернулося 18 осіб, саме на базі нашого центру. З усіх троє виявили бажання залишитись і далі проживати. Зараз вони пройдуть медичне обстеження і будуть проживати як звичайні мешканці нашого центру. Облаштували пункт обігріву і в міській поліклініці. Кімнатка хоч і невеличка, зате тепла. Смаколики тут свіжі. Хто змерз, може випити чаю із печивом або перепочити на канапі. На екстрені випадки медики тримають аптечку. Ми можемо надати первинну допомогу людям, що звертаються до нас. Це валеріанка у нас тут. Є вата, котрою можна обложити кінцівку, яка потребує зігрівання. Ножиці, рукавички медичні, бинти у нас тут є. Тут страдають на підвищений тиск, як правило, люди. У нас є каптоприл. Пункт обігріву розмістили також на базі одного із міських ЖЕО. Почав працювати він з понеділка. Перебувати тут людям дозволяють не довше, ніж добу. Усі охочі можуть перекусити, перечекати негоду за столом і навіть прийняти гарячий душ. Тут у нас є душ, у нас є гаряча вода, цілодобово тут бойлер встановлений. Тому і для слюсарів, і для двірників, і для всіх, хто до нас звертається за допомогою, можна теж помитися. Загалом по місту нині відкрито 16 стаціонарних пунктів обігріву. На відміну від пересувних наметів, вони набагато комфортніші та безпечніші, наголосили в міській раді. А такі пункти, вони є більш доцільними, більш кваліфікованими і предметними, тому що якщо взяти наметове містечко, намет, ну, температуру мінус 21 градусу, яка спостерігалася, 22-23, попробую його нагріти. Там є і кіптява, тут комфортні умови, де може людина і відпочити, і прилягти, і справити свої природні нужди. З п'ятниці в місті різко потепліше, прогнозують синоптики. В день температура підніметься до 3 градусів тепла, а вночі триматиметься в межах 4-5 градусів морозу. Попри потепліження, пункти обігріву працюватимуть аж до кінця зими. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».